Дорогі українці, сьогодні ваша країна відзначає 30-ту річницю незалежності. У свої 30 вона сповнена бадьорості, рішучості, енергії молодості. Я родом із Естонії, і я добре розумію справжнє значення незалежності, звільнення із тінет імперії. Це означає, що народ залишає негативний досвід позаду, відновлює свою ідентичність, встановлює право вирішувати власну долю. За словами Тараса Шевченка, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Український народ ліпше знає, що для нього найкраще. Європейський вибір і європейські прагнення України повністю визнаються Європейським Союзом. Ми підтримуємо стратегічні завдання і зовнішньополітичні пріоритети України. Впродовж 30 років Україна стикалася і долала численні перешкоди на шляху до свободи і процвітання. Незаконна анексія Криму Росією і агресія під проводом Росії на Сході залишаються для України надзвичайним викликом останніх 7 років. Із перших днів незалежності Євросоюз стояв пліч-о-пліч з Україною та її народом. Ми разом з вами стали свідками значних успіхів в розвитку країни, який був досягнутий за цей час. У 2014 році наше партнерство переросло в угоду про асоціацію. Україна стала одним із пріоритетних торгівельних партнерів ЄС і найбільшим реципієнтом фінансової допомоги Європейського Союзу. Для України і українського суспільства угода про асоціацію символізує політичну волю до подальших перетворень. Їхні підвалини – це взаємна відданість демократії, верховенству права, правам людини і основоположним свободам. Це наші спільні цінності. Ми завжди повинні пам'ятати, що захист європейського вибору країни став ключовою рушійною силою протестів на Євромайдані взимку 2013-2014 років. Тоді на Майдані загинули люди. Всіх їх згодом назвуть Небесною сотнею. Ми поділяємо спільне зобов'язання щодо зміцнення політичної асоціації та економічної інтеграції. Євросоюз одностайний у солідарності з Україною. Ви продовжуєте боротися за свою свободу. Євросоюз непохитно підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах. А невизнання незаконної анексії Криму залишається незмінним. Як Європи немає без України, так немає і безпечної Європи, без незалежної і безпечної України. Європейський Союз є і залишиться найбільшим і найнадійнішим партнером України. Зі святом вас!